Охоронці ринку побили підлітка. Інцидент стався в одному зі спальних районів Дніпра в ніч з 4 на 5 серпня. За попередньою інформацією, 14-річний хлопець вкрав камеру відеоспостереження з кіоску. Утім, далеко з награбованим втекти не вдалося. Хлопця вмить затримала охорона ринку. На захист правопорушника вибіг спільник, якого також вдалося затримати, щоправда, за допомогою сили. На місце події прибули правоохоронці, які згодом викликали медиків для допомоги затриманим. Виявилося, що порушників при затриманні добряче побили охоронці. Через отримані травми їх обох шпиталізували. За словами підлітка, ідею вигадав його спільник, майже незнайомий дорослий чоловік. Награбоване планували поділити порівну. Тепер цією справою займатиметься поліція.